На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Русня відійшла з Херсону і перейшла на лівий берег. Куди ці війська можуть перекинути? Їх вже перекинули. В своїй більшості їх вже перекинули на Запорізький і на Бахмутський напрямок. І частину цих сил також буде перекинута на Білоруський напрямок. Ось три таких основних напрямки, які наразі для нас є небезпечними. Тому ми визволили місто, ми не зробили, в моєму розумінні, певних заходів, щоб знищити ці війська, які переправлялися через Дніпро, виходячи з Херсону. А це була чудова спроможність за рахунок, якби була потрібна кількість боєприпасів, знов-таки ж дальньої дії, да, ми могли постійно тримати під вогнем ворога, який переправляється через переправи, через Дніпро. На жаль, це не було зроблено в тому розумінні, як потрібно. Тому ворог вивів величезну кількість своїх сил. Наразі він залишив не так і багато на Херсонському напрямку, і що? Перекинув там, і вже наступальні дії є і на Запорізькому напрямку, і на Бахмутському напрямку. Ну і у нас достатньо великий головний біль – це білоруський кордон, 1084 кілометри. І ми розуміємо, що через десь місяць там активізуються також дії безпосередньо російських військ.